Дніпрян закликають долучитися до створення нової транспортної системи. Для цього достатньо заповнити анкету на сайті міської ради, після чого мусить розробити програму, яка допоможе оптимізувати рух громадського транспорту у Дніпрі та передмісті. Транспортна модель Дніпра коштує 4 мільйони 200 тисяч гривень. Сума покриває витрати на соціологію, збір даних щодо пасажиропотоку. Також використовують німецьке програмне забезпечення. Транспортну модель обіцяють створити до кінця 2019 року.